Затягування справи чи дійсно хвороба? Судове засідання у справі побиття Ярослава Журавля в чергове не відбулося. Цього разу не з'явився один із обвинувачуваних – Мустафа Алоєв. Причина – хвороба. Всі інші свідки, крім Сергія Чередниченка, на засіданні були. Прошу судовий розгляд відкласти, призначити нову дату, а також вжити заходи для забезпечення явки обвинуваченого, а також свідків. Розгляд справи перенесли на 18 березня, але чи з'явиться на засідання обвинувачений Мустафа Алоєв – невідомо. Я б сказав би не факт, оскільки він 7 березня ще навідає лікаря, і лікар такі є здані, що ще десь днів на 10 у нього буде продовжено лікарня. Я думаю, до президентських виборів нічим не завершиться, тому що всі зараз дивляться, що буде потім, на майбутнє, навіщо зайвий раз собі якісь там проблеми теоретичні, каби чого не було. Тому, думаю, що вирок уже буде. Тим паче сам основний свідок, який лишився, Чередниченко, через адвокатів був такий меседж, що поки він зараз зайнятий виборчим процесом, тому не може з'явитися на суд.